отримати таку листівку. Почитайте, там корисні були. Листівки із правилами безпеки роздає відпочивальникам пляжу «Рів'єра» у Черкасах пресофіцерка Оксана Крутоус. Профілактичний рейд, каже, проводять, бо за останній тиждень збільшилася кількість нещасних випадків на воді. Хочемо наголосити, що це місце є стихійним, воно не облаштоване для купання. Тут немає рятувального поста. У разі небезпеки вам швидко на допомогу ніхто не приїде. Дно не обстежене. Тому ми не знаємо, що там на тому дні, і це небезпечно тут купатися. Слідкуйте, будь ласка, за дітками, не відпускайте їх з поля зору ні на хвилину, бо діти за своєї активності дуже часто потрапляють на звичайні події. Черкащанка Людмила Григорівна на пляж прийшла з онукою. Каже, правил безпеки на воді дотримується, а надто стежить за трирічною Домінікою. Чотири глаза, тому що перед батьком, батько в нас воєнний, батько воює, то ми тоді не читаємося. Зразу сягаю Дніпро і топися, якщо, не дай Бог, що случиться. Такі профілактичні рейди рятувальників, додає жінка, схвалює. Саме головне, щоб люди це понімали і прислуховувалися до цього. А те, що вони ходять, це велике спасіба, що вони знаходять время ще й на таке, що хто лізе, як ото сліпе теля в яму, а люди знаходять время, щоб їх ще й предупреждати. Отримав інформаційну листівку та знає, як поводитися на воді, говорить черкасець Віктор М'ячиков. Далеко не треба запливати, тим більше зараз далі туди, вона погрізніє вода. Тільки от як держишся на воді, щоб одразу назад поплити. Ну і сил тих нет, що в молодості були. Чоловік каже, знає і як правильно рятувати людину, яка тоне. Брати потрібно. Нам-нам-нам-на. Где спина, щоб не ухватився, щоб мертвою хваткою утопаючий. І його тащити. А тут іскусне дихання робити. На пляжі рятувальники розташували мобільний пункт. Як надавати домедичну допомогу, тут розповідає майстер навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Інна Криворучко. Зробили огляд ротової порожнини. Якщо там немає нічого, ви приступаєте до непрямого масажа серця. Посередині грудини ви ставите оцю сторону долоньки і ручки в замочок всім своїм тілом і починаєте ритмічно качати. 4-6 сантиметрів ви повинні прокачувати. Правильно робити непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень вперше пробує Наталія Андрюхіна. Жінка приїхала на гостини до рідних із Києва. Не важко, але треба знати це. Не було прикладів, тому і цікаво дуже, як це робиться. Саме головне, не треба хвилюватися цей момент, а робити як треба і все запам'ятовувати, згадати, що і як треба робити. Такі профілактичні рейди та практичні відпрацювання рятувальники влаштовують щотижня, розповідає Оксана Крутоус. З початку купального сезону в області трапилося 23 пригоди, на яких 15 людей вже загинуло, з них 3 дитини, 9 осіб врятовано, 2 дітей. Наталія Стеренець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.